Напружена ситуація в Україні спонукає правоохоронців посилити охорону громадського порядку. Аби полтавці відчували спокій та захищеність, відтепер щодня на вулиці міста виходить удвічі більше міліцейських патрулів. З цією ціллю були визначені чіткі маршрути всьому личному составу, увеличено кількість патрулів, в тому числі були навіть знайдені ресурси для увеличення і патрулів ДПС, ГАІ, а також патрульно-постової служби, які будуть нести свої наряди на маршрутах з допомогою автотранспорту. Активно допомагають у цій справі правоохоронцям громадські формування. Їх в області зареєстровано близько сотні. Кількість осіб, які входять до них, більше тисячі. Кожен вечір в робочі дні у нас є 4 громадських пункти з охорони громадського порядку, де закріплені наші члени громадських формувань і які виконують функції по охороні громадського порядку спільно з працівниками міліції. Останнім часом у Полтаві побільшало вуличних злочинів та крадіжок. Тож завдання, яке стоїть перед патрульними – профілактика правопорушень в обласному центрі. Задача патрулей – реагувати на всіх лиц, які являються подозрительними, либо в отношении которых передают соответствующие приметы, что они могут быть причастны к совершению тех или иных преступлений. Крім цього, виявлення підозрілих осіб та предметів та припинення фактів керування транспортом у нетверезому стані.